Драники, картопляники – страва усім знайома. Товканиця ж може здивувати. Рецептом цієї смакоти ділиться білоруська господиня. Ірина Морозова каже, що цю древню білоруську страву готує кожна господиня і в селі, і в місті. Товканиця годиться для буднів, для свята, бо поживна і смачна. В каждой хате деревенской толканица есть как горячим, так и холодным подается. Оно в форме пирога потом оформляется, красиво подается. И каждая бабушка в деревне его очень любит. И оно может быть просто с грибами, с овощами, может быть с мясом. Берется жирное мясо. Вообще белорусы любят жирную пищу. Прикрашає страву кожна господиня по-своєму. Все залежить від фантазії і того, що є під руками. Решила сделать хризантемку из пекинки. Німецьких традицій дотримується Марія Іванівна. У неї до різдвяного столу вдома завжди духмяний кекс. Рождественський кекс називається. Мед, сметанка, хороші яєчки, орехи, курага, ізюм. Який грузинський стіл без хачапурі? Хоча хачапурі – традиційна грузинська страва, але кожен випікає цю смакоту по-своєму. Тісто на хачапурі має бути дріжджове на молоці. Кожна жінка, вона, коли дружить з тістом, вона чувствує під руками його не так, що там клейке відстає, а воно таке повинно пошисте-пошисте бути. Настояще тісто, так? Коли увидиш грузинське блюдо, то вспоминаєш, звісно, і праздник, і Новий год. Ну, в основному дитинство. А в українців на столі традиційні вареники. Взагалі варенички – це страва, яка не лише святкова, а й недільна. Її українці готували щонеділі, тому що вона поживна і корисна, тому вся сім'я, велика сім'я, коли родини були великі, щоб всі могли наїстися. На Вінниччині нині проживають 19 національностей, які об'єднані у 81 національно-культурне товариство. Тож кухня подільська на всі смаки.